Ніхто не забере нашу пристрасть. Ми повернемось на трибуни в рідних містах. Фавбет. Підтримуємо український футбол. Відправляй з поштомата. Любов, допомогу, турботу, роботу, історії, жарти, переживання і речі буденні, і мрії здійсненні, і все, що потрібно. До 20 кілограмів. Нова пошта. Тепер відправляй з поштомата. Отож удара відбувається, Шершов парирує, Дігтярьов. В рамках плей-офф, в рамках традиційного, звичного для нас кубкового режиму, зміть. Скидка на Лимара, і Лимар пробує. Дігтярьов, Дігтярьов обігрує Пушкарьова, якось занадто легко. Лимар під пресингом опиняється назад, повернув він м'яч на Олексюка. І Гребенюк віддає передачу на Лимара, і перший гол. Ще одна швидка атака від Вишгорода. Ще один блок успішний у виконанні Вишгорода. І зараз ще вихід 2-0. Лимар на Шуляка і забиває Шуляк. Контратаку забити другий гол, і саме за рахунку 2-0 у нас завершується перший тайм. Капітан Куприна відзначився на першій же хвилині по перерві. Часом Фаденчук забуває після передачі Богдана. 3-2 стає рахунок. Часом Богдан забиває, робить рахунок 4-2. Удар. І Шершов на кутовий м'яч переводить. Юрко пробивав Олексія Штенка без стану поля. Команди Дегтярьов. Дегтярьов забиває. 9 секунд залишається. 4-3 стає рахунок. Нарешті. До удару треба довести справу. І все. Ось цей удар від Олексія Штанька. Нескладний удар. Для Євгенія Шершова.